Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, продовжує наш парламентський ефір. І мої вітання вам, пане Юрію. Вітаю вас. І до вас досить лаконічне запитання. Ваші прогнози стосовно політичної ситуації, в якій опинилася країна? Знаєте, мене з таким питанням турбують всі наші, і не тільки виборці, а і однопартійці, тому що я представляю в парламенті політичну партію «Воля», і мені телефонують і питають, як взагалі таке могло статися, що ми за що боролися, на те і напоролися. Мається на увазі, що зараз здійснюється така тенденція до повної узурпації влади президентом, який сьогодні є одночасно і президент, і хоче мати вплив на уряд, і має вплив на Національний банк, і хоче мати на Генеральну прокуратуру, і на ЦВК, де ніяк не може розпустити склад ЦВК, який давно вже прострочений, і на Конституційний суд, де не може своїх 6 суддів під кримінальними справами звільнити. І це дуже тенденційно. От, і вони питають, а що далі? Яка ситуація? І так сталося вже, що Банкове перетворилося в такий, знаєте, торговий дім, де відбуваються торги, але на превеликий жаль, ціна цим торгам дуже велика. Це є ціна практично людських життів. Ми бачимо продовження війни на Донбасі, ми бачимо те, що люди просто вижити і без куль не можуть сьогодні в країні, тому що нема за що прожити. І на цьому тлі відбуваються так звані переговори, а це навіть не переговори, а такі договорняки, чи такий дерибан посад, в першу чергу. Зверніть увагу, коли обговорюють міністрів, він може бути або міністром освіти, не освіти, вибачаюсь, або охорони здоров'я, або одночасно соціального захисту. Тобто мова не йде про те, що дискутується, чи та людина має план дій, план реформ, щоб вийти з кризи і реформувати те чи іншого міністерство чи галузь. А мова йде про те, чи ця людина є від Гройсмана, чи від Порошенка, чи від Яценюка, чи від ще якогось, Ковальчука, наприклад. Тому, на превеликий жаль, мова йде зараз про дерибан. І це дуже гірко. Тому ми говоримо про те, що зараз це є неприпустимо, саме такий підхід, але він триває, і я переконаний, що він закінчиться ближчим часом десь до завтрашнього дня. І коли ми ще сьогодні зранку дивилися, чи піде той білий дим з того будинку, як Папу Римського обирають, то, на превеликий жаль, ми розуміємо, що там не святі люди сидять, а цинічні політики, зухвалі, які саме в такий спосіб сьогодні і спробують сформувати уряд. Тому партія «Воля» вважає, що найкращий зараз спосіб – це об'єднатися всім здоровим молодим політичним силам і депутатам, які вперше потрапили зараз в парламент, навколо того, щоб змінити закон про вибори, щоб зробити такий закон, де є партійні відкриті списки, де є заборона політичної реклами, де є мінімальний прохідний бар'єр, щоб наступний парламент було більше і більше тих людей, які реально здатні цю систему змінити, цю систему договорняків, цю систему такої внутрішньої політичної корупції, щоб Україна рухалась вперед. Зараз ми бракуємо, Верховна Рада бракує саме таких депутатів в парламенті, тому виступаємо за те, щоб такий закон в першу чергу був ухвалений. Але це перспектива для законодавців. Наразі політичну кризу треба вирішувати, і ви готові долучити до процесу відставки і призначення нового прем'єр-міністра? Ми готові долучитися до того, щоб відставити Арсенія Петровича Яценюка. Ми будемо голосувати як партія «Воля» за те, за відставку. Ми не будемо підтримувати і ми не входимо в коаліцію. Ми не будемо голосувати за жодне кадрове питання в зв'язку з тим, що саме в такий спосіб новий уряд формується, не відкритий, не фаховий, як на нашу точку зору. І тому ми не будемо підтримувати жодне кадрове питання. В той самий час ми закликаємо наших колег-депутатів, які голосували за незадовільну діяльність уряду Яценюка, ні в якому разі не голосувати за скасування цієї постанови. І не змінювати свою думку, що тепер виявляється, це задовільна була діяльність уряду всього Яценюка. Ми знаємо, що це є одна із вимог Яценюка стосовно перезавантаження уряду взагалі. І мало того, наші колеги підписали велику кількість із депутатів, які входять в фракцію БПП, підписали велику кількість постанов щодо звільнення тих міністрів, які на їх погляд працювали погано. Це такі, як Аваков, як Квіташвілі. І якщо ці люди знову з'являться у складі нового уряду, ми так само закликаємо не підтримувати таких людей. Тому що це, в першу чергу, буде зрада своїх поглядів, зрада інтересів і, взагалі, думки виборців. От. І я вважаю, що це зараз дуже важливий етап у формуванні, взагалі, становлення України, коли відбувається таке розмежування тих людей, які дійсно хочуть і можуть щось зробити нове, і тих, які захищають стару систему. Тому ми стоїмо на тому, щоб перевибори нові
сталися, і тільки затягування часу є сьогодні намагання зберегти старий новий уряд, тому що це одні ті самі люди насправді. Вони тільки помінялися місцями. І від того, що ми прізвище Яценюк зараз замінимо на прізвище Гройсман, якщо я вас запевняю, нічого не відбудеться в країні кращого, якщо ні мешканець села чи міста не відчує на собі якісь покращення, чи середній бізнес, чи малий, то постане питання не тільки перевиборів у Верховну Раду, а і перевиборів президента в тому числі. Тому що партія «Воля» сьогодні вважає, і ми заявляємо скрізь про це, що зараз президент буде нести всю повну відповідальність за весь стан справ в країні. І за курс долара, і за те, що відбувається з інфляцією, і за мінімальні пенсії, і за мінімальний прожитковий мінімум, і за те, що не відбувається боротьби з корупцією взагалі, і за те, що не здійснюються реформи в тому числі. Тому що всі важелі влади сьогодні він намагається сконцентрувати і взяти в свої руки. В цій частині ваша позиція зрозуміла, пане Юрію. А як вам бачиться, скажімо, вирішення інших кадрових питань, зокрема призначення Генерального прокурора України? Той законопроект, який зараз є зареєстрований в парламенті, він є ганебний. Він передбачає, що генеральним прокурором може бути людина без досвіду, без відповідної юридичної освіти, але людина, яка просто може чи має 5 років стажу у правоохоронній системі роботи або досвід роботи в Верховній Раді. Це говорить про що? Про те, що є намагання протягнути на цю посаду політично близьку політичного свого соратника. Я не знаю, чи це буде Юрій Луценко, чи це може бути інша якась особа. Але саме такий підхід є поганим. Ми, як партія «Воля», вимагали, уже більше як 2 місяці продовжуємо вимагати, щоб був зроблений конкурс, проведений конкурс президентом, щоб та особа, яка є фахова, яка мала би бути рівновіддалена і від політичних сил, і від президента, могла дійсно почати реальну реформу прокуратури і правоохоронної системи. І мала би величезну довіру в суспільстві. Натомість ми бачимо, що готується, підготовка здійснюється зараз така, щоб зробити все навпаки. Щоб протягнути цей закон, щоб призначити на посаду людину без юридичної освіти, без взагалі ніякого досвіду роботи. Натомість це буде швидше за все людина, яка є від своєї політичної сили партії Петра Порошенка. І в результаті це не додасть нічого доброго, я вважаю, до довіри до нового генерального прокурора. І, ви знаєте, генеральна прокуратура – це той орган, який мав би бути взірцем реформ. От сьогодні ми вже маємо 3-го генерального прокурора при діючому президенті і 4-го після Революції Гідності. Я не хотів би, щоб ми через рік знову ж таки поверталися до питання заміни генерального прокурора, як це відбувається щорічно у нас. От тому ще раз, користуючись нагодою, звертаємося як політична партія «Воля» до президента і просимо провести цей кадровий конкурс, все-таки не згаяти цю можливість і дати шанс відновити довіру і до генеральної прокуратури, і до прокурора в цілому. Я вважаю, що такий мужній крок оцінили би всі, і в парламенті, і всі наші українці. Ну, а суспільство чекає роботи, плідної роботи, і від політиків, і від Генеральної прокуратури, оскільки проблеми є, і проблеми не вирішуються, проблеми не розслідуються. Тож, на цьому будемо завершувати наші сьогоднішні розмови із кулуарів Верховної Ради України. Чекаємо наступний день, завтрашній пленарний.